Першокурсники спеціальності журналістика Анатолій та Софія обрали для себе офлайн-навчання. Тут є спілкування, саме. Онлайн мені не подобається, тому що немає колективу ніякого, і це не таке навчання, як очно. Наскільки багато треба вивчити, наскільки багато тонкощів треба знати? Саме для себе я обрала офлайн, тому що тут і спілкування є. Викладачка фізики Ольга Яремчук говорить, дітям та викладачам не вистачає живого спілкування. Особливо це стосується, якщо йдеться про точні науки. Наприклад, з мого предмету виконувати лабораторні роботи, особливо для спеціальності медицина, терапія та реабілітація та комп'ютерні галузі, дуже важливо це робити в аудиторіях, де діти можуть опрацювати, набути навички, опрацювати певні, відпрацювати на приладах, да, на певних симуляторах, мати контакт з викладачем. Я думаю, що першокурсникам найважче зараз в цій ситуації, тому що декілька років онлайн-навчання в школі під час пандемії, потім рік війни, і вони закінчували свій навчальний рік ось так, розумієте, тому першокурсникам найважче. На момент зйомки в Миколаєві лунала сирена. Студенти покинули аудиторію, спустились в укриття. Після відбою тривоги заняття продовжили. Паніки взагалом не було, ми просто спустилися в підвал і там працювали вже. Студенти, які навчаються в онлайн-форматі, працюють в системі Moodle. У системі кожного семестру відповідні курси створюються, студенти і викладачі співпрацюють, здають завдання, отримують оцінки. А також на системі завжди викладається розклад, відповідні графіки. Якщо згідно розкладу занять є відповідні курси, вони всі створені в Moodle, на кожному курсі є відповідне посилання. Якщо як онлайн, якщо якась онлайн-пара, то відповідне посилання завжди є. Кількість абітурієнтів у 2023 році збільшилась. Точної цифри поки немає, адже триває друга та третя хвиля вступу до вишу. І кількість абітурієнтів збільшиться, говорить перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Якщо загалом у минулому році ми набрали трохи більше 700 абітурієнтів, уже студентів, то зараз їх кількість вже більше 1100. Збільшилася і кількість бакалаврів, і кількість магістрів. І це носить лише позитивний характер. Серед спеціальностей лідирує психологія, говорить Юрій Котляр. Зрозуміло, що є і іноземна філологія, яка майже завжди користується значним попитом, і непоганий також набір на фізкультуру і спорт, непоганий набір на ту ж журналістику, на міжнародні відносини. Тобто є спеціальності, які тримають певну планку, але такий великий приріст, ми можемо сказати, це спеціальності, пов'язані з правом, із комп'ютерними, і, звичайно, з психологією. 7 вересня завершується подача документів на вступ до 5 курсу. Друга хвиля вступу розпочнеться 9 жовтня, третя – 9 листопада, говорить Юрій Котляр. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв.